графічний, знову таки, планшет і онлайн-дошка, тобто вчитель може вивести і завдання умову, і вивести все це поступово розписується і синхронно пояснюється. Директорка Покровського ліцею номер 1 демонструє колегам досвід використання сучасних технологій в дистанційному навчанні. Ми з вами звикли написати дітям поступово, синхронно з тим, що ми пояснюємо, супроводжувати свої пояснення і демонстрацію на дошці, тобто покроковим виконанням яких завдань. Осінні канікули для учнів – відпочинок від правил, формул, тестів та можливість присвятити себе хобі. А ось для педагогів – це час пошуку натхнення і креативу. Традиційно наприкінці жовтня фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Покровської міськради разом з місцевими педагогами проводять методичний тиждень. Перші події – це, звичайно, засідання професійних спільнот. До певного часу в нас в громаді існували методичні об'єднання. Це об'єднання лише вчителів нашої громади. Чим же відрізняється професійна спільнота? Тим, що вчителі можуть відвідувати не тільки одну спільноту, а декілька, доєднуватися до них. На цю спільноту можна запрошувати представників інших громад, інших областей, регіонів. У Покровській громаді наразі працюють 33 професійні спільноти, які об'єднують як вчителів певних дисциплін, так і педагогів, організаторів, класних керівників, директорів, бібліотекарів. За кожною спільнотою закріплено консультанта Центру професійного розвитку. На засіданнях освітяни обговорюють усе, що на часі в їх галузі. Мова йшла про оцінювання в 5-7 класах, тому що це таке зараз нагальне питання, це те, з чим почали працювати наші педагоги. Також в цьому році в нас задіяла нова професійна спільнота, яка об'єднує як педагогів початкових класів, педагогів суспільних дисциплін і, звісно, природничого циклу. Оскільки є зараз в сучасності є іде інтеграція думок, інтеграція предметів, то ця професійна спільнота – це є інтеграція всіх цих дисциплін і називається вона STEM-навчання. На своїх уроках ми всі використовуємо права мозаїка. Нашим діткам дуже подобається нею користуватися, збирати різноманітні пазли. Ключ до невідомого. Складання з букв осмислених слів, де ми зараз з вами це робимо на уроках читання, починаючи з вивчення літер. На нарадах в центрі уваги успішний досвід організації дистанційного навчання. Організатори пізніше сформують збірку лайфхаків. Друга форма роботи методичного тижня – постійно діючі семінари у формі тренінгів майстерок про цікавинки педагогічної роботи. Починаючи від інтеграції математики, української мови і природничих дисциплін, від проведення якихось експериментів і закінчуючи використанням штучного інтелекту в освітньому процесі. Повірте мені, це дуже цікаво, і цей методичний тиждень ми вважаємо як внутрішнє наше підвищення кваліфікації, коли наші ж вчителі виступають наставниками, виступають фасилітаторами, виступають вчителями для інших. До методичного тижня долучилися усі педагоги Покровської громади. Попри війну і вимушене дистанційне навчання, вони прагнуть зростати професійно. Отож, тепер з новими ідеями продовжують навчальний рік.